Вітаю усіх. Ми продовжуємо серію передач «Центральна вісь». Хочу вам нагадати поставити вподобайку, підписатися на канал і поширити це відео. Розпочнемо ми сьогодні із запитання Світлани Васильівни. Вона нам пише: «Щиро вдячна вам, Марія Анатолій. Я, напевно, все бачу в рожевих окулярах, бо для мене всі люди добрі. Я в людях бачу тільки добрі риси, і хай так буде завжди, навіть якщо чи через окуляри. До скорої зустрічі, радіймо разом». Гарно. Гарно написала, так, я розумію. Ну, стосовно рожевих окулярів, можна сказати одне. Світ є такий, який він є, і будь-які рожеві окуляри, темні окуляри, вони його спотворюють. І коли ви дивитесь на цей світ через якісь свої там переконання власні, чи ще через щось, ви його не бачите справжнього. І таким чином ви робите неправильні висновки з того, що відбувається, приймаєте неправильні рішення. Того, в принципі, я бажаю вам все-таки здійняти ці рожеві окуляри і бачити людей такими, якими вони є. Не добрими і не поганими, не гарні риси і не погані, а просто ті риси, які у кожної людини є. Дякую, Світлана. Дорога наша Світлана, за такий коментар щирий, бо ваші коментарі всі дуже щирі. І хочеться сказати, що це насправді не ваше бачення, а ваше ставлення. І тут виходить, що ваше ставлення – це ставлення справжньої духовної людини до всіх людей. І це є основою. Тому що світ, абсолют є любов. Все в одному. І ніщо нема за межами нашого духу. Ми єдині з усім і все єдине з нами. Все живе, мається на увазі. І тут, виходить, це ваше ставлення, перш за все. Воно базується на великому досвіді. Але треба розуміти, що таке ставлення, воно повинно приходити з досвідом, по-перше, але ставлення і бачення – це дві різні речі. Так, це Анатолій дуже добре підмітив. Тому що душі приходять на світ, всі вони як дух, всі вони не частина, а є абсолютом. Це просто досвід Бога в матерії, скажімо так. Але всі люди, чому вони такі різні і таке різне сприйняття? Тому що певний рівень досвіду душі кожного. Рівень досвіду душі. І тому оцей рівень досвіду душі якраз і проявляється тоді, коли людина бачить. І тут ставлення – це одне. Ставлення у духовної людини, вона не може не любити ближнього, який би він не був, як би він себе не проявляв. Але батьки чомусь свою дитину також наказують, коли сварять за якісь певні вчинки. Тому що ми розуміємо, що, досвід він повинен бути різний. І навіть Люцифер є Богом. І так далі. Тобто те, що ми вважаємо темною частиною місяця і світу. От. Але це все є прояв, якби досвід абсолюту. Але тут мова йде про бачення, як щоб розових окулярів не було, щоб ви просто бачили, як себе проявляє цей дух в певному, в тому вимірі, в якому знаходиться. От про це мова. А ставлення духовне, то є ставлення духовне. Це є любов до всіх. Без винятку. А ця любов, вона проявляється до всіх, не те, що до всіх по-різному. Любов, вона одна. Але просто, коли людина там помиляється, їй можна підсказати. Так чи інакше. Дякуємо. Дуже дякуємо за гарний коментар. Наступний коментар від Наталки Полтавки до передачі «Нагальний 07».
що українці в більшості свої їдять місцеву їжу, важко працюють, щоб гарно харчуватися. Англічани колонізували більшу половину світу і теж страждають черевоугодієм, знищили кругом культуру, природу, їхні кітолови майже знищили океан. То хто ж відмолив Англію і чи заліє її цим літом водою? Недавно мені попалась така фраза на очі: якщо ви побачили у комусь якийсь там недолік, то починайте шукати його в собі. От перше, якби кожен відповість за себе сам, за свої вчинки і за те, що він зробив. І то, що ви вважаєте, що там вони там половину світу завоювали, ще щось. Ну, був такий період в житті. Що робити? От дивіться, ви йдете і сидить якийсь дурний, да, в грошах. Але бере з цих грошей, там, закопує в землю і ще щось. Ну, як ви, як розумна людина, щоб ці гроші не пропали, чи там папірці рве, да? Ви їх забрали в нього, щоб він їх не зіпсував. Розумієте, так? Собі. Що все одно знищить, все одно. Він же ж бабене. От. Розумієте, так? Да? І того англічані так і поступали, оскільки кругом жили дідукани, не хотіли нічого, ніякого розвитку. От я навіть думаю, оці негри, які зараз в Америці, от ви дивіться, президент чорношкірий був у них Обама, освічена людина в костюмі, і подивіться на їхнє середовище, де вони зараз живуть у тій же Африці, де бігають, їм вже дали автомати Калашникова росіяни, і вони бігають з автоматами Калашникова, міняють 12 коров на один автомат. І дивіться Америку, де ці негри, там, да, є різні, як би сказати, ну, за розвитком і за всім остальним, але чи дало їм це поштовх, оце рабство, чи не дало поштовх, це ви робіть самі. Тобто немає таких речей, які завжди або чорні, або білі, от там когось пограбували. От зараз, наприклад, дивіться, та ж сама Індія, в них дуже багато там людей проживає, вони розмножилися, в них друга мова англійська завдяки англійцям. І коли ви от дзвоните на будь-яку гарячу лінію з Америки, стосовно машин, там, стосовно там якихось телефонів, чи ще щось, більш мірою ви завжди попадете в кол-центр, який дає роботу індійцям завдяки цій англійській мові. Без цього кол-центру ця Індія могла б уже, ну, загинути з таким перенаселенням. Чи можливо б вони б зібралися, пішли війною на сусідні держави. Так що говорити, що щось там погано, щось гарне, ну, якби ці оцінки не дуже такі, ну, скажімо, дієві. Того, що ви не знаєте всіх обставин досконально. Оце що я хотів сказати. То що, зале Марія їх водою чи не зале? Ну, хотілося б, щоб такий, якби, рівень економічний був в Україні. Це перш за все. Ну, звичайно, що, як ми знаємо, всі в основному політичні діячі, політичні лідери світу, землі, нашої планети, знаходяться на дуже низьковібраційному рівні свідомості. Тому що вони неправильно розуміють слово володарювати і влада. От. І тут, і значить, але для того, щоб дуже б не хотілося, щоб катаклізми були такими глобальними взагалі на планеті. Тому що у нас був вже досвід давно, дуже багато тисяч років тому. Досвід глобального катаклізму, в якому людство практично залишилося дуже мало людей. Але що хочеться сказати? Тому що не хочеться, щоб люди завчасно виходили з втілення. Краще, хай люди, ті, що втілились навіть в низьковібраційні, пізнають світ через пропагування єдності, оце, що ми робимо в передачах. Тому що якби зараз іде енергетика дуже така потужна на планету Земля. І тут вона вичищає зсередини людини все, що в неї заховане. І таким чином досвід зараз дуже цікавий у втілених людей на Землі. Звичайно, що якщо вже край, людина виходить з втілення, край не приймає цих змін, тоді зрозуміло, що відбувається. Але це має бути не через такі глобальні катаклізми, хоча певні з водою проблеми, вони вже, бачимо, відбуваються. Заливає там, засипає снігом, це саме вода зараз активна в водолії, коли Сатурн із Юпітером в водолії, Сатурн перш за все. От. Але для того,
розумієте, взагалі дивитися в майбутнє, воно багатоваріантне. І сказати точно так чи ні, тому що ми, людство, з загальносуспільною свідомістю, ми завжди рухаємося в певному коридорі реальності через свій вибір. От є загальносуспільний вибір. І чим більше ми будемо приймати єдність і розуміння, що ми єдині з космосом, з планетою, з усією природою, і в усвідомленні цього всього процесу як єдиного, тим більше у нас буде відкриватися можливості не обходити ці катаклізми. Чим більше душа буде пізнавати духовний свій потенціал, духовну свою, ну, людина буде пізнавати свою духовну сторону, а це необхідно, тому що це нерозривно. І це перша основа, що нам потрібно зараз, тому що для цього існують ці палкою до щастя, коронавіруси, проблеми і так далі. Це для того, щоб людина зупинилась і подумала, хто вона є насправді. От. І тому не хочеться порожні слова, хочеться дати просто розуміння, що людина є дух, і вона повинна регулювати ці процеси навколо себе, якщо вона пізнає себе і усвідомить. Дякую. Ну, тут би ще хотілося повернутися до запитання. От, вона нас питає, коли водою заліє Англію, да? Ну, от, і дивіться, от заливає Англію водою, і вам що від цього краще стало жити? От що ви від цього відтримуєте? Який у вас бонус буде, прибилі, прибуток який? Що у вас буде від цього? Якщо навіть зараз Англія є, вона нам вказує, ну, шлях до кращого рівня життя. Ми хочемо жити, як в Англії. Наприклад, всі хочуть так жити, щоб було нормально там. Там є певні якісь речі, але взагалі-то, ну, правова держава, де всі рівні перед законом, ну, це якби нам до цього треба прагнути зараз, так? То, що було там у минулому, кожен міг робити якісь там помилки чи ще щось робити. Дивлячись на це запитання ваше, от хто відмолює Англію, от відмолюють оці от люди, які бажають от таких от її катаклізмів. От, тобто, в тому числі і ви в даний момент, оце для цього вона і існує, щоб вам показати, що у вас неправильний шлях думок в цьому контексті. Бо ми вже не раз обговорювали, російське слово «побєда» і наше слово «перемога» має якби результат один, але різні сенси. Коли у вас перемога, то ви, ну, йдете в спортзал, там тренуєтесь, якісь там м'язи качаєте, там, чи якусь реакцію розвиваєте для того, щоб свого суперника бути кращим від нього в цьому виді спорту і перемогти його завдяки вмінню. Коли у вас є «побєда», то це російське, ви робите супернику біду, наприклад, щоб він там не дійшов до зали, чи щоб його побили перед змаганнями, чи отруїти його. І таким чином ви приходите змагання, а суперник ваш слабкий, чи його немає, і ви теж перемогли. Що там ви отримуєте однакову медаль переможця. Але дивіться, які шляхи. Тут ви зробили над собою, у нашому випадку, українському, надзусилля, щось засвоїли краще, стали кращими і перемогли суперника. В іншому випадку вам не треба нічого робити, вам треба тільки якусь, ну, зробити бяку нашому цьому супернику, і хай його заліє водою, і тоді ми станемо кращими. Але ж у нас зброєю, так. Да, але у нас дивіться, але у нас то краще нічого не стане, просто не буде Англія у вас не стояти, яка більмом на оці показує, що можна жити краще. Просто її не буде, і ви тоді скажете: "А, вже не можна нікуди там, не треба нікуди там прагнути, тому що що ж у нас і так нормально, стабільність, вона Англія". Хе. Розумієте? Так точно Росія ж каже: "Що там у хохлов? Ох. Дивіться, як вони пани живуть, а у нас стабільність". Розумієте? Тому, дивіться, я порадив би вам змінити трохи спосіб свого мислення для того, щоб, ну, бачити теж якісь реальні речі. І, в принципі, я нікому не бажаю ніякого зла завжди, тому що, ну, зло – це від безпорадності ви бажаєте, від небажання розвиватися. Розумієте? Ну, десь так приблизно. Буде щось додавати, Марія? Ну, так, ну, ми вже... В загальному сказали все. І духовна людина, вона не розділяє людей на колір, там, шкіри і так далі. І релігійні якісь уподобання. Всі є дух, єдиний з усім. І всі є частиною нас, як ми, ну, як людина, як душа. І тому
бажання змінити щось на землі повинно йти тільки через єдність, через відчуття єдності. Тоді це буде духовний шлях. Є таке запитання від Надії Гуряль. От. Дякую вам, люди, за те, що ви є, за те, що ви ділитеся своїми знаннями і за те, що я натрапила на ваш канал. Відкрили мені очі, підірвали мозок. Я давно здогадався, що не все так, а швидше зовсім не так, як нам розказували в школі. Все, що чую від вас, знаходить відгук у моїй душі. Люди добрі, допоможіть мені, будь ласка, направте, підкажіть, з чого почати дорогу до себе. Що тут можна сказати? Ну, ви вже і почали дорогу до себе. Перше, що ви задали це запитання, де правильна дорога. А ми, як знаємо, в кожному запитанні вже міститься, мабуть, половина відповіді справжньої. Це от тому, що людина, вона не є, ну, ми завжди про це говоримо і наголошуємо, що вона не є ні тілом, ні думкою, а вона є тією основою, яка творить цей світ. А для того, щоб усвідомити себе цією основою, слід усвідомити те, що зараз вам особисто, коли ви переглядаєте передачі, що саме переглядає ці передачі, що саме сидить і бачить, усвідомлює ці передачі, ну, спостерігає, по крайній мірі, що спостерігає цей комп'ютер ваш, там, ну, щось, технічний засіб. От тут ви зможете зловити той момент, в якому є присутність духу як основи існування. Присутність духу у, ну, скажімо, тому що як все живе, то присутність духу у всьому можна відчути через саме оце усвідомлення. Що зараз спостерігає з вас за передачою, там за будь-чим? Те і є основою духу існування, дух як існування. Ось. І воно, ця основа, вона знаходиться за межами часу і простору, за межами матерії ментально і всього цих вимірів матеріальних, тому що ментал і каузал – це також причинний процес, це також, ну, це вже матерія. От. І астральний світ також він є перехідним з матерії на духовний світ. І тут, ну, це вже такі більш глобальніші ці поняття, але основа це вона є всередині вас. І ви є цією духовною основою і більше нічим. І це слід засвоїти. І звідси відштовхувати. Своєї духовної іти далі. Як спостерігати спочатку, який приймає цей світ таким, який він є, а потім вже з розвитком, ну, змінює цей світ через свою присутність в цьому світі, як світла, як енергії, як любові, як абсолютно. Присутність абсолютно у всьому. Це така практика є, звичайно. Ну, багато практик є засвоїти цей процес. Можна його, якби, коли ви живете, посадивши собі Бога на плече і дивитесь на все, що відбувається з вами, і на все, що ви робите, його очами. Тоді ви, якби, знаходитеся в поточному моменті, і ви бачите там, коли починається біль, звідки він цей біль взявся, там, куди він, на що він, ну, тисне, як ви реагуєте, наприклад, там, на свою розмову там з близькими людьми, що вас дратує тут. Це ви зможете побачити, коли ви будете за цим спостерігати за сторони. Тобто ви виходите з самої події, над подією стаєте, і тоді ви бачите дійсно, що відбувається, а не те, що ви думаєте, що відбувається. Ми про це весь час говоримо. Тобто така проста практика, ну, взагалі практик ми якби так не даємо, тому що тут конкретні питання, конкретні практики є. І в інтернеті таких практик дуже багато, от, є різних. Але, ну, коротко в цій передачі ми подати не можемо, ну, от таким чином можливо. Наступне запитання, тут серія запитань від нашого постійного дописувача Дениса Лиса. От, він пише перше таке: як та для чого прийти до себе, якщо я є уже? От. Гарне запитання, якщо я є уже. Ну, тут запитає таке: Денис, а навіщо тоді ти пишеш це, якщо ти є уже? Розумієш, да? Якщо ти все знаєш і є уже, тоді тобі нема чому у нас вчитися і чому нас говорити, так, взагалі.
Тобто ти вже є єдиний з усім. Якщо ти пишеш це запитання, то значить не є ти ще уже. Ну так, тут скажімо, зосередження на «я» у людини в основному сходиться на рівні менталу. Тобто людина, от якщо я думаю, є такі слова, то значить я живу. Ага, да. Насправді так. І тому тут я є уже, тут не, в цих словах нема присутності. Нема присутності духу у цьому, якби, центральної вісі, про яку ми говоримо. Ядра. Ядра як основи існування. У цих словах його нема, тому що немає усвідомлення цього ядра. Немає усвідомлення, що ви є основою цього світо, цієї, всієї світобудови, яка навколо вас відбувається. Я є уже, я в основному люди сприймають як, тому що ну, ми вже про це сотні разів говорили в передачах, що дитину вчать, дитина спочатку, коли народжується, в основному, не всіх, але в основному, то вона ну, не сприймає ще себе як тіло ніяк, ну, ніщо, не розуміє, що вона таке. І тут їй в дзеркалі показують, оце ти, Олю, оце ти, Денис, там, в дзеркалі. І людина засвоює це, як от вона вже бачить себе, і вона вже посміхається, і тут вже переходить увага на зовнішній план, на тіло, на і так далі. Але це не є я. Це є частиною того я, що втілено. Але ця частина найменша. Ця частина, вона найменша. І оце усвідомлення себе як частини якраз і портить всю картину. Якраз і ну, якби заважає сприйняти всього айсберга, не верхівки. От. І тому якби оце от, ці всі передачі вони йдуть з духовного плану. Тому що як енергія, хоча ми є не тільки енергією, енергія – це також частина нас. Як в матеріальному світі є матеріальний ефір, в духовному світі – духовний ефір. Також ну, це все будує, цей матеріальний план. І оце все усвідомлення приходить тільки із того, що ми говоримо. Сприйняття себе як ну, себе своєї частини, як своєї частини цього матеріального плану, своєї ментальної частини, своєї астральної частини, яка в нас, ми її спостерігаємо в снах. В основному, бо в основному люди не ходять, рідко бувають в астралі, крім снів. І причини того, що відбувається. Оце якраз і приводить людину до її духовної основи, яка є присутність. Присутність у всьому. Спочатку ви присутні тільки у своєму тілі, а потім ви бачите, що що дух, такий як присутність, мудрий дух, знаходиться у всьому. Ну, є груповий разум природи, це груповий розум, це також ну, присутність. Ви просто через цю присутність ви починаєте усвідомлювати, як утворюється ця світобудова і що все єдине. От ця природа, вона існує для того, щоб ви тут існували. Бо без цієї природи земний план не буде так спостерігатися. Ну і так далі. І це саморозвиток. Дякую. Ну, я б хотів би закінчити відповідь на це запитання таким ну, старим анекдотом, який показує різницю між перебуванням і знанням про перебування. Так? Тобто, скажімо, один дід приходить до сексопатолога і каже, доктор, у мене це проблеми якісь такі. А скільки вам років? Ти каже, 93, говорить. І що? Ну, говорить, не можу з жінками, от якось от не виходить, не виходить у мене. Так, і що? Ну, нормально. Ти каже, ну так, у мене сусід є, йому он 98 років, і він каже, що він по 10 разів на день зі своєю жінкою це робить. Ти каже, так і ви кажіть.
Розумієте разницю? І ви кажіть, говорить. Так от оце отказати, да, і бути, перебувати, трохи різні речі. Оце я до цього цей анекдот сюди привів, щоб було розуміння, що знання мають всі. От всі знають, що можна ходити по воді. Всі знають, там, що можна, ну, з тієї ж Біблії, розказали всім християнам 1000 разів, що там двома рибами накормив там 1000 людей, там хлібами, там, чи рибами, хлібами, там ще чимось. Ну то що, що ви знаєте? Ну знаєте, і знаєте. Але перебувати і робити це самому – це трохи різні речі. Це вже, насправді, духовний досвід. А знання – ну, знання, ну, таке. І ще хотілося б згадати також анекдот на цю як пізнати себе. Тут також він має на увазі. Ну, в цьому питанні можна цей анекдот згадати, що йде шива, пам'ятає Анатолій, значить, йде шива по... І тут підходить до нього такий вже, який себе називає гуру, там, ну, таким дуже вчителем, майстрем. Підходить і каже: Шива, ти мені скажи, скільки ще мені втілень залишилося до просвітлення, бо там в мене, я дуже такий вже знаючий, я вже все знаю, от знання. Ну, я вже все знаю, там все перечитав, все знаю, там взагалі, як це все, як духовний світ. Але ти мені скажи, мені ще... Залишилось просто стати духовним, стати просвітленим. А цей каже 120 життів. Ну тут цей гуру самоназваний каже: ну як, в мене ж і дідо був, і прадід, там всі гуру, все, я все знаю, як це. Ну тоді 1200, це каже Шива. Все до тебе не дійшло. І тут йде далі Шива. В корчах бачить десь в кущах, лежить напівп'яний такий, ну, дуже в негарному вигляді чоловік, такий бомжуватий, і з такою ж жінкою, там, ну, просто такі люди, як то кажуть, попавший ангел. Значить, і цей кричить там, трьохокий, Шив до Шиви, кричить, ну, такий грубим тоном. Трьохокий, ти мені от скажи, коли, скільки мені залишилось до закінчення втілення, ну, до просвітлення? А цей каже, там, 2000, там, якесь число назвав. Тут цей падає навколішки, бомжуватий чоловік, п'яний, напівп'яний, починає плакати із сильним таким, з такою радістю, яку не передати ні словами, нічим, каже: Боже, невже у мене є якийсь промінчик надії врятуватися, стати вільним? І тут з нього йде оця вся, ці всі сльози радості і натхнення, і усвідомлення, що є кінець світла в кінці тунеля, і він стає просвітлим. От. Да, таке буває. От, і продовжуючи запитання від Дениса, наступне запитання таке: чи може бути увага там, де енергія? Ну, ми у всіх передачах наших кажемо, що там, де ваша увага, туди йде ваша енергія. Чи може бути увага там, де енергія? Припустимо, перебуваю в пустоті, чи там в акармі якій, а хочеться в світ, в люди. Ну, тобто було темно, нема уваги, стало світло, туди й увага. Ну, Денис, дивіться, коли у вас є власне світло, тут все дуже просто, так? Ви його спрямовуєте туди, куди спрямована ваша увага. Коли власного світла не вистачає, як у багатьох людей, яких називають енергетичними там вампірами, паразитами, всім таким, то ясно, що їхня увага спрямовується одразу туди, де є світло. Це як от, наприклад, ну, ви там якусь їжу викинули, і туди зразу мухи налетіли на неї, розумієте, да? Вони, їхня увага там, де енергія, тільки не їхня, да? Вони навпаки використовують увагу для того, щоб паразитувати. І от ясно, що може бути і так, як ви скажете. Але ситуація в іншому. Ми говорили дещо про інше, да? Що якщо ви кудись вашу увагу спрямовуєте, то ви туди вашу енергію посилаєте. Але, в принципі, ви бачите світло, ви йдете до світла, ви можете живитися тією енергією, як сонце. Ну, до речі, сонце також точно віддає свою енергію, можете живитися нею, як інші люди це роблять, певні там є. Тобто може бути і так, може бути і так. Тільки в першому випадку ви є джерелом, в другому випадку ви є споживачем. Без проблем. Так, споживач, він в основному привертає на себе увагу будь-чим, якимись там
ну, в розмовах він там зосереджує на собі дуже багато уваги. Той, кому ця увага не потрібна, ну, якби він, ну, який сам, самодостатня людина, яка самодостатня людина, це та людина, яка вже усвідомила свій план перебування, яка усвідомлює, ну, все. От, їй не бракує енергії, вона сама знаходиться, вона сама є тим джерелом енергетичним і допомагає людям. От, будь-якому стані і так далі. От, а той, хто привертає на себе увагу, це, ну, ми знаємо, як відбувається футбол. Ну, ніби спортсмени, вони з однієї сторони віддають енергію, а з іншої вони дуже її отримують багато. От, і це... Артисти різні, які артисти, там виступають. Артисти, так, це, так. І тут залежно від артиста, насправді, він також, він дуже викладається, і тут на якій вібрації, яке сприйняття у того ж, чи іншого артиста, звичайно, що те і він віддає цим людям. І тому слід також, це ментальна чистота. І тому це все, ну, шоу-бізнес взагалі, а зокрема український, знаходиться поки що на такому рівні, тому що, ну, звичайно, що вже є виконавці, котрі шукають щось кращого, але ще поки що, тому що вони ставляться до своєї роботи як до заробляння грошей. Ну, в основному дуже багато. Це для них основа, а не як віддавання себе як творчого потенціалу. На жаль, ну поки що так. Ну, це більшість. Так, просто такі зараз умови створені, що людина просто не виживає. Що за допомогою грошей, наприклад, спрямовується і культурний, там, і технологічний розвиток цілих народів країни, навіть земної кулі. Тобто дають на якогось там гроші, купили банан, наклеєний скотчем до стіни за 150 тисяч доларів. Тобто людина сказала, ну, звичайний банан. От можете пошукати про це в інтернеті. Тобто художнику робити нічого не треба. Він просто знати повинен відповідних людей, які повинні потрібний момент проплатять от таку фігню там, чи, так, ще, так. Чи ще якусь інсталяцію. Чи я бачив там, наприклад, ви можете пошукати в інтернеті, один чоловік бере, скажімо, клізму, да, набирає в неї фарбу і собі заливає в одне місце, потім бігає по білій паперу і наливає це фарбою. Це вважається творчість, розумієте? Ну, до чого це призводить? Це, ну, якби саму ідею творчості вони руйнують. Того, що яка це творчість, коли з одного місця у вас там виливається замість лайна фарба, да? Не знаю, ну це просто, ну, але люди купують оці картини, і це дуже дорогий художник сучасний, це капець просто, да? От на таке дивишся. І того включайте, по-перше, здоровий глузд, і можна і таким чином розвиватися, можна дістатися самого дна, хоча воно і бездонне це дно, там, як то кажуть, дійшов до дна, але знизу ще стукають, що ще там щось є. І... Але, а другий шлях, так би мовити, йти напростець до цього. І ще там, ну, ми якось це весь час говорили, що там стосовно карми, там, стосовно там яких негативних речей, шлях туди прямий, прямий шлях взагалі. Але коли ви хочете йти туди, то попадаєте в стінку і б'єтеся лобом об неї, а не туди йти. Розумієте, вам просто вказують, що туди, туди треба. От, таким чином. І наступне запитання, таке навіть не запитання, не знаю, Денис нам бажає... Каже, щиро дякую, межно, ну його те безмежжя. Ну, Денис, це ваш вибір, якби, хочете межно, хочете безмежно. Я особисто дякую вам за запитання, то що вони наштовхують на якісь так, ну, речі, про які я сам би не задумався взагалі, і такої інформації не отримав, того, що в мене якісь інші там відбуваються події в житті, ніж у вас, і таким чином я думаю про якесь інше. Коли я розглядаю ваше запитання, то дізнаюсь і ваш, не досвід, але ваше бачення, здебільшого. Тому і вам дякую за ваше запитання. Ну так, звичайно, що ми дякуємо за запитання, за глядача, за сприйняття, тому що кожен глядач, він рано чи пізно в нього входить це знання, він відчуває, він, ну, розуміння, воно все-таки перевертається. Воно вивертається і поступово людина приходить до усвідомлення, що вона є набагато більшим, ніж про це говорить наука, будь-яка сучасна нейробіологія навіть, котра
стверджує про те, що в мозку відбуваються всі процеси і там якісь духовні процеси, що це лише малює мозок. Що мозок – то все, мозок і все. А мозок лише транслятор. І з якого ракурсу ви транслюєте, цей мозок вибирати вам. Тут нам пише Ірина Чорна стосовно минулої передачі, пише дуже коротко: «Живе слово – це сучасна медицина. Автор О. Філатович. Це високовібраційні тексти, які змінюють тіло, душу, дух. А взагалі все, що є у цьому просторі, має інформаційне формування і тому матеріалізується. Це є досвід і розвиток. Кожен має своє бачення і розуміння. Це така гра з однією метою». Три крапки. Тобто, скажімо так, це такий багатослівний вираження думки. Ну, що вам сказати? Ну, колись я теж вважав, що християнство – єдиний шлях до духовності. Так, я був на Афоні, пройшов його. От, і буквально вчора, от перед тим, як прочитав ваш комент, натрапив в інтернеті на опис приблизно такої ж картини. Да? Був такий автор пісень багатьох – Онегін Гаджі Касімов. Да? Онегін Гаджі Касімов. Він написав дуже багато в Радянському Союзі популярних пісень. Його виконували всі популярні виконавці, яких ви знаєте, починаючи від Юрія Антонова і закінчуючи там якимись там Хілями, Едуардами, там Лещенками, Кобзонами. Ну, хто його таки не співав? Тобто людина була обласкана любов'ю, баблом, жінками, популярністю, жив чоловік у Москві. І потім він, якби, вирішив, що треба перейти на духовний шлях, тому що цей духовний голод, якби, у кожної людини присутній. Просто хто його гасить там, ну, тими, що йому там в церкві кажуть, що якщо ти там десятину даєш там і ходиш там на утренню вечерню, то тоді вже, типу, ти вже духовний став, тобі вже нічого треба робити. Або читати живе слово, то ти вже став духовним і тобі вже нічого не треба робити. Тобто є багато способів. Або Будда, ти просидів позі лотоса в буддизмі, і тобі вже нічого не треба робити. Там, дивишся на свічку, і свічка плав полум'я не тримається, нічого не треба робити, ти вже духовний. І так далі. Розумієте? От в такому чині. І його досвід був такий. Він покинув усе, що в нього було, інкогніто, виїхав з Москви поїздом, десь вийшов на якійсь станції в Білорусі, глухій, там, пішов в якусь церкву, потім згодом постригся в монахи і там жив. Його там, ну, майже святим вважали всі ці церковники. І закінчив він як? Хвороба на рак, ходить в чоботах повних крові, не хотів лікуватися, бо вважав, що він досяг зв'язку з Богом. І помер отак от в такому непристойному, неприглядному стані. От скажіть, може духовна людина отак от померти? Чи тут немає духовності, а є якісь страждання, через які він хотів цю духовність взяти? Розумієте різницю? І таким чином читання цього живого слова, я чого вам про нього можу сказати, бо я читав сам пару місяців там безперервно і батькам дав. От це чистий егрегор, який наповнюється через вашу увагу, бо читання живого слова не проста задача. Приблизно годину на день ви його читали. Тобто у вас, грубо говоря, 24 години і одну 20-ту частину свого життя ви змушені були кожен день віддавати протягом місяців чи, може, років. Якщо протягом місяця, то ви віддаєте, скажімо, на читання живого слова, ну, нескладна математика. Одна 24-та, так? Тобто за рік ви віддаєте, грубо говоря, там кілька тижнів свого життя на читання оцього, ну, на мій погляд, безглуздої фігні. Розумієте? Ну, чесно вам кажу, я це читав, я бачив, як це діє. Вашу енергію збирали там ті, хто знає, як неї робити, да? Хто започаткував це живе слово, ясно, що їм краще було, в них прихильники, ви ще крім того наганяєте тип, там, в кабінет, де прийом там, скільки там буде. І все нормально, розумієте? І того я би своїм, ну, глядачам, там, вам всім не рекомендував би витрачати свою енергію на те, що ви не знаєте, що воно робить і що воно означає. А якби вам сказали, що від цього ви стілитесь, ну, не знаю, ну, скажу, ну, напишіть тоді, поділіться досвідом, від чого ви стілились завдяки живому слову. От мені цікаво, от, чи хтось із ваших знайомих стілився, такі близьких, не тих, що там розказують в історії, що він встав і пішов десь там, ну, із апологетів Філатовича і Каганця. Дякую. Ну, справа в тому, що от людина, коли шукає, знаходиться в пошуку, для неї спочатку якби стає на допомогу там живе слово чи церковні співи і так далі, молитви.
Але от коли людина розвивається, вона розуміє, як, до речі, був такий Войно-Ясенецький, як поцікавтеся цією великою легендарною особистістю, котра унікальна взагалі сама по собі, тому що це був великий хірург, котрого погруддя Склифосовського було, щоб в дуже молодому віці, це початок 20-го сторіччя. І він пішов, коли от руйнували церкви, революціонери і ця вся лавина, він пішов служити в церкву, будучи знаменитим найкращим хірургом в історії Росії тогочасної, але він українець сам, ну, з Криму родом. От, і пішов служити в церкву, щоб ніби утримати, щоб тримати духовність, тому що він розумів, що без духовності людина жити не може. Але він це тоді сприймав як церковне служіння. І таким чином до кінця його хотіли отравити, він рятував, але він рятував людей лише от, медичні практики проводив, його десь відіслали, вже навіть не пам'ятаю де. Ну, ця історія говорить про те, що він, будучи церковником, він розвивався духовно сам. І потім в результаті людині, котра його хотіла вбити, знищити, бо це НКВД-сти навели на нього людину, яка мала повинна була його знищити, він сказав цій людині, що ти от, ну, дав мені отруту, я там її не випив, бо я бачу, що це отрута, і ти мене не обдуриш. Але я досяг цього, тільки не завдяки церкві, він, ну, так завуальовано це сказав, не завдяки служінню, а завдяки розумінню, що Бог є любов. Що, ну, що все єдине, що, ну, він вийшов вже на духовний рівень, не на церковний рівень, який, ну, дійсно забирає увагу людей до егрегора, а не заходить, людина не заходить у внутрішній свій стан, а звертає увагу на того папу, священника там, чи будь-кого, який нібито їх веде до духовності. Насправді, духовність – це лише внутрішнє зосередження над будь-чим. Це прийняття, і через прийняття йде вже розкручування вашої енергії всередини вас і усвідомлення того, що ви робили в минулому. Як ви зараз, чому ви зараз так живете? Хто ви є насправді? Це тільки все через прийняття, через подяку і розуміння, що все в єдності. І ви зараз в тому стані тільки тому, що ви знаходитесь в єдності. І це все як програма, ви самі себе або знищуєте, або піднімаєте, а не церква і не якісь там будь-які слова ментальні, установки. Це якби таке позитивне зомбування, але це зомбування. Це... Ні, ну не буває, ми ж говорили, що не буває ні позитивного і негативного забування, чи магії позитивної і негативної. Це завжди втручання або в ментальний пласт, або в гармонію Всесвіту, розумієте? Так. І от, наприклад, якщо навіть той же священник там, ну не священник, а є такі релігії от сучасні, ми їх там згадували, той же самий Сандей Аделаджі, там скільки він людей позбавив від алкогольної та наркотичної залежності. Це позитивно чи негативно? Він їх через кодування він їх цього позбавив. Але що потім трапилось? Ви знаєте, що з цими людьми потім трапилось? Ото, як то кажуть, мій друг не п'є, то не курить, ну лучше б он пив і курив. Понимаєте, да? Розумієте, коли ви це от через зомбування, через заборони, через страх ви це робите, пружина стискується, і коли вона розтискується зрештою, то краще б він курив і пив, розумієте? Оце. І того я вам, ну, не знаю, ну ви приведіть приклади, давайте продовжимо цю дискусію подальшому. Можливо, я не думаю, що я помиляюся, але можливо ви зрозумієте щось інше. Вся ця дія будь-яких грегоріальних структур, теж вона тимчасова. Вона, людина зупиняється, тимчасово на неї це все діє, але потім все рівно треба приходити до себе і починати з себе. Тільки людина може себе врятувати, вивести і так далі через внутрішнє усвідомлення. Так, ну і наостанок у нас тут є одне запитання, зараз я його прочитаю. Марія, відкрити нам цю тайну, глибинну і істину цих слів. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Дякую, обіймаю вас, бажаю щастя. Це Наталія Васильівна пише. Це буквально треба розуміти. Ну,
буквально тут якби сказано все. Так, це буквально розуміти, це означає, що Шевченко, як висока глобальна сутність, котра знаходилась у сприйнятті вище над людьми, тому це в нього і поезія, якби це таке сприйняття, духовний рівень якого дуже високий, він якби не те, що передбачав, він усвідомлював процеси перебування душ на землі. І таким чином, ну, якби частково програмував ці процеси. Ну, якби не втручався, він знав, що майбутнє може бути різним. Але якщо він це написав, він вбачав, що люди все-таки виберуть вірний шлях духовний і підуть по ньому. І тоді дійсно ворог знаходиться всередині нас. Людина сама собі шкодить. І коли вона це усвідомить, будь-чому, вона себе шкодить, коли вона там споживає якусь там невірну їжу, невірно реагує на те чи інше подію і так далі, не приймаючи це все, тоді відбувається, ну, якби невірний, ну, то вона шлях, вона крутиться в тому колесі народжень і смертей, доки вона не вибере прямий шлях. От. І тут в цих словах це наголошення про те, що люди виберуть все-таки духовний шлях і будуть розвиватися. А коли людина тільки усвідомить одне тільки усвідомить, що нема поганих і злих людей, є люди, які не усвідомлюють, хто вони такі. А коли вони усвідомлять, що вони є і часткою Бога одночасно, і, ну, самим абсолютом, і що все єдине, і що шкодячи людині ближньому, вона, людина, шкодить самому собі. Якщо вона це зрозуміє, тоді врага не буде супоставити, то будуть люди на землі. Ну, зрозуміло. Ну, взагалі, то Шевченко написав дуже багато таких віршів, які прямо відкровенням з вищих планів буття йдуть. От, наприклад, згадати його вірш, ну, ти там згадувала 13-й минало, це таке, там, про просвітлення, ще про щось. Там, а, наприклад, вірш от «Розрита могила». Ви його почитайте, я от був там, так би мовити, знімав одну подію, день народження Юрія Шилова, який розкопав у нас тут кучу курганів. Як ми знаємо, курган або могила називали від слова «могуть», не то, що там закопані трупаки, а від того, що це слово «могуть». Він розкопав кучу курганів тут, щоб знайти щось таке, при тому, що там він копав їх там, ну, по-різному, але він щось називається духовним спасителем нації, його там називали, ще таким різним таким, да? І тут якраз цей вірш «Розриту могилу» йде, де, типа, що там москаль, і могили наші москаль розриває, він же Шилов, розумієте, да? Прямо про нього це все йде. І, коротше, нехай риє там москалю, не своє шукає, розумієте, якби... Ну, він про це все сказав. Прямо я дивлюся цей вірш прямо про цю чітку подію. Бо я був на тих місцях, де були розкриті кургани Шиловим, де замість нормального кургана, на який приїжджали молитися якісь там з Індії професори, якоїсь там, ну, скажімо, вони ж і духовні в них університети є. І він там молився і над курганом висів на відстані метр, а він той курган розрив, і замість нього купка будівельного сміття стоїть, розумієте? От. Тут все написано. Читайте наших пророків. У нас пророків є там багато таких. Бердника читайте. Бердник писав теж дуже гарно. Шевченко читав, писав дуже гарно. От, і ви зрозумієте, як влаштований світ. І ви побачите приклади, які підтверджують їхні слова. І таким чином, я думаю, що все-таки ми виберемося з цієї ями, бо ми ці передачі ведемо, але, бачите, там невелика кількість переглядів. Якщо там написано «Допоможіть студії», допомога теж взагалі, не, ну, я б сказав би, що практично відсутня. Якби я не займався якимись там родами діяльності, там, відеопродакшеном чи ще чимось, то не зміг би я ці передачі ні в житті робити для вас взагалі. Розумієте, да? От. Але маємо те, що маємо, кидаємо ці зерна в землю і сіємо, і сподіваємося, що виросте от той прекрасний світ, коли врага не буде супостата. І в даний момент я хочу вам нагадати підписатися на наш канал, поширити це відео серед ваших друзів, можливо, їм воно буде потрібне. І також щасти нам усім. Щасти всім, і слід пам'ятати дійсно, що арійські віди,
ті, що в Індії, от чому вони прилітали сюди і молилися на наших курганах індійці, що арійський від звідси, що дуже багато інформації відкривалось саме із території, яка зараз називається Україна, і частково Україна, ми знаємо, і Воронеж Україна, і це було українськомовне населення, бо тому що Україна там, де мова. От, і слід цінити своє надбання, яке вже існує, яке вже існує, яке дає на пряму вказівку до розвитку духовності і так далі. І дякую вам за перегляди, розповсюджуйте. Щасти вам всім. Гарного настрою. І тут хочеться, щоб замість настрою прекрасної мови якісь цифрони і звукони читати. Ну це капець просто, на мою думку. Щасти. А, да. І ще сьогодні мені така картинка теж попалась. Почтальон Печкін іде і каже, я вам несу істину, але ви її не зрозумієте, бо вібрації у вас немає відповідної. Я вам посилку принес, тільки я вам її не віддам, тому що у вас документів нету. Рано вам ще документи мати. А хвоста там документи взагалі не положені. Так що підіймаємо вібрації. Дякую.